коли директор школи наслідує Ван Дамма і виступає зі стендаперами. А замість першого дзвоника лунають рок-хіти у виконанні Національного оркестру України, таке 1 вересня точно запам'ятається надовго. У столичній приватній Midgard School упевнені, навчання варто починати епічно. Дуже хочеться починати учебу легко, весело, з музикою, з юмором, зі спортом. І ми завжди так робимо, причому придумуємо праздники від душі і хочемо, щоб вони проходили легко і непринужденно. Дітям морозиво, вчителям квіти. Всім без винятку – купа емоцій. Кажуть, головне, щоб без нудних лінійок, а інтерактивно та цікаво. Це якесь вау-событие. Дуже раді, що ми тут вчимося вже з самого початку, з самого відкриття. Школа совершенствується, додається куча нових цікавих фішок. Праздник дуже класний, дуже цікавий, концерт теж прикольний. Урочистості вінчала яскрава димова завіса, що перекликається із темою шкільного дійства. Кольори настрою Мідгард.